В Одессе объявлен дополнительный набор в новую полицию. Сегодня уже 400 человек проходят обучение по программе подготовки патрульных. Но интерес к такой работе, по словам Экис Гуладзе, намного больше. А потом и набор в полицию продлен. С 15 июля по 7 августа желающие пройти обучение могут подать заявку в электронном виде. Интерес к работе патрульной полиции возрос, правда, в десятки раз. И мы получаем очень много писем от ребят, которые не успели подать заявку или слишком долго думали или сомневались, но сейчас как бы очень хотят, и таких тысяча по всей стране, и мы решили продолжить набор в патрульную полицию города Одессы, города Львова, города Харькова еще на 3 недели. Чиновник также рассказала, что одесских полисменов будут обучать инструкторы из США и Канады по стандартам американской системы патрульной службы. Мы не раз уже объясняли, что тактику нашим молодым будущим офицерам нам помогают учить американские и канадские инструктора, и Одесса не будет исключением, наоборот, особый интерес даже у наших партнеров поработать вместе с вами, вместе с комитетом. Этими ребятами. Сегодня приезжает первая группа, которая начнет готовить местных инструкторов и вместе с ними продолжать подготовку наших ребят. Це велике питання, перш за все, до правоохоронних органів, які допустили таке. По-перше, якщо там дійсно була така велика контрабанда, то чому вони нічого з цим не робили? Тобто, що робила там прокуратура, що там робила міліція? Що робила міліція, коли там люди з такою важкою зброєю ходили, і коли там на руках у людей було стільки зброї? Тут немає правих винуватих. Мукачева – це дзвінок. И это такой, скажем, рубеж, который, если мы его сейчас перейдем, то, ну, на мой взгляд, это будет то, что все называют третьим Майданом. Только он будет таким ползучим и постепенным. Йде наступ на добровольчі українські батальйони, на людей, які стали на захист України, щоб захистити її від російських загарбників і сепаратистів. Це предмет для дуже подробного розбирательства силовикам. А нам, як громадянському суспільству, робити виводи, не знаю матеріалів уголовного діла, як би рано. Отношение неоднозначное, просто из-за того, какими методами оно решается. То есть там, где есть оружие, там, где есть погибшие, там, где есть раненые, уже сложно как-то объективно судить о ситуации. Ну, а вообще, наверное, об этой проблеме все знали. И то, что все-таки правый сектор выступил против, нашли силы выступить против, ну, я все-таки поддерживаю. Просто мне не нравится, что во всем этом деле присутствовало оружие. Хотя я думаю, что законным путем такие проблемы не решаются в нашей стране пока, к сожалению. В той части Украины, которая осталась, она достаточно сцементирована, чтобы в ней не было угрозы какой-то гражданской войны. Искусственно ее здесь сделать не получится, поскольку я думаю, что здесь национальное самосознание, ну, как бы те части Украины, в которых его нету, они уже отсечены, к сожалению. Я взагалі-то за правий сектор, за те, що якщо держава не може нічого зробити, в тому числі президент, парламент не може нічого зробити, то повинні діяти зараз люди. Влада належить народу, народ повинен. Ну, я вважаю, що правий сектор повинен би прийти хоча б до влади. Якимось частиною, там, якимось відсотком. Ось така моя думка. А цей конфлікт, який зараз триває, як він повинен вирішитися? Він повинен вирішитись мирно. Я ще про це нічого не знаю. Всіх в тюрму посадити, хто в тому винен, і заборонити військові збройні оті тітушки зі зброєю і збройні формування. А добровольчий рух повинні підтримати. Як ви вважаєте, що там робиться в Мукачево? Хто? Розборки, бандитські розборки. Міліція, якби була розумна, бачите, приїхали зі зброєю, відійдіть, відпустіть, не стріляйте, не захоплюйте, вони хотіли їх знищити. Всі знають люди, що там на границі перевозилась контрабанда. Є такі чутки, що правий сектор, вони кришували цю всю незаконні оборудки, через це там і зараз такий галас, такі шуми, перестрілки. Оцінює це негативно і потрібно з цим щось зробити. Насамперед, це пану президенту треба обов'язково втрутитись в цю перепалку між тими бандами, групіровками,
І потрібно насамперед мирно розв'язати ці конфлікти. Повинно би мирно вирішитися. Тим більше влада повинна взяти це все під контроль і правильне рішення зробити з тим всім. Як ви оцінюєте ці події? Це що? Ну, я не знаю. Ви знаєте, я навіть не можу сказати так. Напевно, якісь свої розборки роблять. Скорше всього. Переділ контрабанди. Та я казала, одне ОПГ з другої ОПГ. І це все. Банд формування і більше нічого. Там контрабанда, це ж всі знали, всі. Тому що я була і Мукачево, я була і в Берегу, я знаю цю всю картину. Місцеві живуть за рахунок, як вони називають, контрабасу. Київ і винувата в першу чергу влада. Ну і правий сектор, то що зброєю по мирному місту їздити, це я раніше дуже підтримувала, але після правий сектор, але після цих подій мені, знаєте, якось не по собі. Я б не хотіла, ви хотіли, щоб зараз в Тернополі їздили бронетранспортери і люди зброєю ходили? Думаю, що излишне було наганяти стільки техніки і стільки ресурсів кидати на таку локальну проблему. Це дуже такі складні события, які зв'язані з некоторим періодом в історії нашої країни, з длительним періодом історії, де відбувалося зрощення кримінального капіталу із міліцейським, як хочете, судебним, там, і, можна сказати, і другими елементами, і власті. І от це все дало такі результати. Оскільки переділ власності, він впливає на те, що будуть конфлікти, це так воно і відбувалося. Це просто проявлення всіх события, которые произошли в нашей стране после 1991 года, и оно будет проявляться по-разному в разных городах, и это очень грустно. Сейчас везде точки очаговые в Украине, по всей Украине, и думаю, к сожалению, что это не последнее, и когда люди выходят из зоны АТО, понюхавшие кровь и с нелегальным каким-то оружием, а недовольных сейчас вся страна, то я думаю, что, к сожалению, эти вещи будут продолжаться. Хотят найти истину или правду, а в итоге получается, что те же методы как бы насилия и людей начинают манипулировать их мнением. Поэтому я думаю, что здесь что-то, ну, как бы, больше того, что как бы нам рассказывают в этой картинке. Ну, уже народ уже немножко, наверное, умный стал и начинает разбираться, что к чему. Конечно, я против всякого насилия вообще. И если человек, ну, не говорит о том, что он хочет навести порядок или дать стране какое-либо, ну, будущее, то методы насилия они не работают. Настолько сложно сейчас вся эта ситуация не только в Мукачево, но и во всей нашей Украине. Я вообще считаю, что эта ситуация, ну, в Украине это вот ненормально. Просто какие-то разборки, между собойчики какие-то, а о людях, собственно говоря, никто ничего не думает. Я думаю, что процесс движения в Европу должен начинаться снизу. И воспринимаю это как давление снизу на власть. З контрабандою треба прекращати. І такі події будуть дуже часто у нас траплятися. Ця влада, яка прийшла, вона просто перевершує попередню владу і все. Це надзвичайно погано для іміджу України. Як кажуть мої всі колеги, і моя думка, що це бандитські розборки. Вони мають доповідати про це власть і вирішити це питання. Вони вирішують всі питання своїми силами. В нашій державі одні бандити уходять, другі приходять. І нічого ніколи ніхто для нас, для рядового, ніхто не зробив. Як можна було до влади поставити генерального прокурора, який був в Януковичу в тій банді? Це винуватися у цьому, знаєте, тільки Порошенко. Ну, хлопці молодці, роблять свою роботу, а деталі просто довго розказувати. Ну, молодці хто? Правий сектор чи правоохоронці? Правий сектор. От Мукачево, ну, вже, ви вже поняли ход моїх мислей, це така ж гнусна, взагалі мерзка попытка, мерзопакосна. Ну, сделать еще войну, вот еще с одной стороны. Еще раз говорю, это не теория геноцида, вообще какое-то сокращение численности населения. Это, ну, факты. Они видят, что народ у нас, слава богу, что живем в эпоху интернета, люди общаются, более прозревают на вакцинацию, да, на вред каких-то там ГМО, ШМГМО,
да, не верят уже в СПИД, в существо. Они уже решили просто тупо колбасить, да, просто тупо убивать, потому что уже, ну, не так легко ведутся на вакцины, на то, на сё. Есть медики, да, которым не так, которым совесть не дает спокойно засыпать и которые до людей доносят правду. Вот они сейчас тупо нас истребляют самым брутальным, циничным, ну, жестокосердным способом. Ну, это просто убивают. Мені здається, що все-таки комусь дуже не подобається правий сектор, не будемо називати нашу владу. Це моє лічне мнення. Ну і крім того, ще в Закарпатті там розборки між своїми кланами. Ну, правий сектор наступив, видно комусь на ногу з наших політиків. Елементарні розбірки, це надзвичайно складно, це Україна. Це весь час протистояння, розумієте, протистояння. Хто тут? Я, скажімо, розумію, правий сектор – це люди, які ближчі до України, які розуміють ідеї, які розуміють ситуацію краще, скажімо, але ці речі робити, я вважаю, не слід. Я хочу сказати, що це все дуже погано. І хочу сказати, що треба і в нашій Верховній Раді і всім робити так, щоб цього все не було. Щоб це все припинилося і щоб це все закінчилося. Це саме основне. Я думаю, що це таке непорозуміння, що воно вирішиться саме собою, тому що люди все знають і чим воно повинно вернутися кращим для людей, кращим для народу. Якщо ми будемо за межами правового поля, то тоді буде хаос і розбрат. Тобто розібратися, звичайно, з ситуацією потрібно виключно, не знаю, методами правоохоронних органів, співставленням подій і так далі. Але не допускати такого однозначно допускати не можна. Дуже багато, мені здається, роздувається спеціально, знаєте. Ну, якась сутичка – це люди, це людський фактор. Просто це не треба робити такий сильний дуже ажіотаж. На сході, да, ситуація. Я думаю, що на заході не буде такої ситуації. Я вважаю, що якщо не направили москаля, то це, думаю, що правильний варіант. Да. Після Куч-Луганська він, мабуть, справиться з тим, що там відбувається. Ну, насправді, Мукачево і завжди було. Це там люди жили за рахунок контрабанди, там кордон, тому що тут якби всі про це знають. Якщо там реально задіяний правий сектор, то застосування зброї в мирному місці – це занадто. Правий сектор почав стріляти в повітря. Те, що я бачив, а той чоловік, що лежав під джипом, хто в нього вистрілив, я не знаю, не бачив. Плохо, очень плохо. То, что там происходит, это, конечно, ну, мы не можем ничего поделать, власти, я вижу, тоже. Поэтому уж как есть, как есть. Вы знаете, я тучу, но совсем не знакомый. Ну, это все реально бред. И все. Я считаю, что это все происходит искусственно наигранным путем. И все. Мукачево. Я даже не знаю, что происходит. Честно, я сейчас даже не смотрю новости, по большому счету, Пашан. Одно и то же? Мы переживаем за это все. Хвилюємося, і навіть і плачемо, переживаємо за нашу Україну. Хочеться, щоб в Україні був мир, злагода, спокій. Нашим дітям, щоб жилося краще і щоб в Україні все було добре. Запровадження пропорційної системи із відкритими списками для обрання обласних, міських та районних рад – це найголовніше нововведення закону про місцеві вибори, які мають відбутися 25 жовтня. Перемагає той кандидат, за кого виборці віддали найбільшу кількість голосів. Кількість депутатів у місцевих рад встановлюватимуть відповідно до чисельності виборців. Будуть перекроєні округи, округів тепер буде більше, зокрема в Тернопільську міську раду тепер. 36 – це 60 депутатів, відповідно, округи в Тернополі треба доперекроювати. Це дуже великий обсяг роботи. Є великий сумнів, що це буде зроблено якісно, і ймовірність того, що люди будуть в день виборів бігати від дільниці до дільниці, шукати, де вони мають право виявити своє волевиявлення, здійснити, ну, скоріше за все, така проблема буде. Вибори міських голів відбуватимуться за принципом абсолютної більшості. Тобто, якщо в першому турі ніхто з кандидатів не набере 50% плюс один голос, то буде другий тур виборів. А прохідний бар'єр для партій збільшили з 3 до 5%. В
сукупності ми можемо розуміти, що закон прийнятий, власне, під вже існуючі конкретні великі партії для неможливості допущення до виборчого процесу молодих, скажімо, дієвих людей. З огляду на динамічні ситуації, яка відбувається в країні останнім часом, ця норма є дещо сумнівною в плані її, навіть елементарної чесності, навіть її доцільності, правильно? Тобто це зрозуміло, що закон спрямований на конкретно чіткі чиїсь інтереси. Законом передбачається гендерна квота серед учасників виборів. Це означає, що кожна партія має висунути не менше 30% жінок. Норма ця передбачена Європейським Союзом. Якщо вона така є, я, звичайно, не впевнена, що така норма приведе до якихось корисних наслідків, оскільки підшуковувати лише би жінка, ми будемо мати трохи нефахових кандидатів, якщо б саме по такому принципу. Тобто існуючих жінок я згідна, які здійснюють діяльність, які професіоналами, які є політиками, без проблем. Але за вуха притягувати жінок в список – це трошечки дивна норма. Зміниться також і бюлетень. Тепер люди, ставлячи позначку біля тої чи іншої політичної партії, обиратимуть ще й одного з двох запропонованих цією партією на відповідний округ кандидатів. Взірців бюлетенів ще немає, вони ще не затверджені, але згідно закону десь це буде виглядати саме так, що буде ставити дві галочки на полі партії, друга конкретно за якогось кандидата від цієї партії. При цьому одне з неприємних нововведень, яке в цьому законі, скажімо, записане, тепер буде відсутня вже така звична і доволі ефективна, як на мене, система мажоритарного депутата, який відповідає за свій округ, який зацікавлений наводити в цьому окрузі порядок. Для України стало традицією змінювати виборче законодавство безпосередньо перед виборами. Тетяна Семус це пояснює тим, що щоразу закон пишуть під щось і під когось. Замість того, аби зробити виборчий кодекс, який би існував постійно, з незначними відмінностями відповідно до рівня виборів. Донбас без права голосу. 16 липня біля Верховної Ради зібрались активісти з Донецької та Луганської областей. Обурення мітингувальників викликало внесення постанови про заборону проведення виборів не тільки на окупованій території, але й у звільнених від бойовиків містах, таких як Слав'янськ, Рубіжне, Северодонецьк. Ми прекрасно розуміємо, що вибори складні на Донбасі, там є великі виклики. Ми не сперечаємося тут щодо цього, але просто закривати очі, рота людям там, не дати їм можливість вибрати – це не вихід. Не влаштовує активістів і ситуація з можливістю проголосувати переселенцям. Її просто нема, бо переміщені особи з Донбасу та Криму не вважаються членами місцевих громад. Ми розуміємо, що переселенці не являються членами територіальних громад, а слідовательно, більше мільйона 300 тисяч переселенців скорее всего, не будут иметь своего законного конституционного права, права голоса, права избирать. Это внесет в себе очень большую загрозу в пути развития страны. Есть два развития, стратегического развития страны. Одно – это отрезать этих людей, сделать их недолюдьми и отрезать Донбасс как недотерриторию, не территорию Украины. И есть другая стратегия. Стратегия, которая сошьет Украину, если переселенцы станут нитями, которые сошьют Украину. Ще одна тема – особливий статус Донбасу. Положення про нього можуть бути записані у новій Конституції. Ми не повинні допустити внесення особливого статусу Донбасу в Конституцію. Донбас має бути таким же, мати ті ж повноваження, які мають всі українські регіони. І децентралізація має бути однаковою для всіх. Все остальное – это игра на правилах Путина, игра на правилах Запада, которому все равно, какой будет Украина. Западу важно, чтобы здесь не было войны. И он готов ради этого действительно пропустить Путина до самого Киева и Львова. Донбасс с особым статусом украинским не будет. Даже если его называют, будут называть, как бы, что юридически это вернет юрисдикцию Украины, то Украины там больше не станет. С местной милицией, с местной прокуратурой, с местными даже погранвойсками, как они этого хотят. В акції взяли участь трохи більше десятка людей. Тим часом переселенців вже близько 1 300 000. Це більше, ніж було на Майдані. І не рахуватись з такою кількістю громадян, зазначають активісти, просто антиконституційно.
Вікторія Кот, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ. Десять кілометрів від Рівного – село Олександрія. Сотка землі тут давно коштує більше $1000. Оздоровчий табір «Джерельце» працює понад 20 років. Його збудували для дітей працівників нині збанкрутілого РЗТА. Вже після того, як виробництво та тракторну згорнули, а цехи почали вирізати на металобрухт, санаторій продовжив працювати. Спочатку завдяки бюджетним програмам з оздоровлення, а нині просто за рахунок власної репутації і потужної відпочинкової бази. До нас батьки привезли дітей, а це говорить про те, що є свої напрацювання і про те, що нас знають, до нас хочуть їхати, і діти в нас не лише з Рівненської області, діти в нас з Київської області, з Волинської, з Рівненської. Ті діти, які в нас були попередньо, ті діти, які вже приїхали до нас вперше. І ще хочу відмітити той факт, що ми працювали до 12 грудня по державній програмі з оздоровлення дітей пільгових категорій, чорнобильських дітей, маємо напрацювання, мали трохи грошей, і завдяки тим коштам ми здешевили вартість путівки в області, і на сьогодні у нас найдешевша путівка в області. Тому всі діти в нас, путівка недорога, але якість оздоровлення залишається досить хорошою. Адже тут десятиліттями працюють люди, які вкладають в оздоровлення діток душу і серце. А в часи скрути і власні гроші в оздоровницю вклали, аби і далі займатися улюбленою справою. Оздоровчий табір «Джерельце» наш вже власний, викупили наші люди, наш колектив, вложили ми сюди гроші. Ви сьогодні бачили, скільки в нас дітей, діти в нас віддихають. Я тут працюю багато років і щороку ми щось нове вдосконалюємо. Діти наші дуже нам вдячні і ми хочемо, щоб наш заклад не закрили, щоб ми і надалі працювали. Це моя особиста думка, я думаю, що без влади тут не... Це не відбувається. Приїжджали тут до нас хлопці, якби, я не знаю, як особисто їх прізвище, але якби переді мною їх поставили, я б їх пізнала. І не раз приїжджали. Це, мол, їхнє, і вони хочуть забрати, але ми не віддамо, і ми не здамось. Купляли за свої мозолі, за те, що ми робимо тут по скільки років. Робимо і хочемо, щоб можна подивитися по тих таборах і в нас, яка територія, які приміщення, яке все, що ми душу сюди вкладаємо, щоб він працював, щоб скільки дітей оздоровлюється кожного року. І кожного року проблеми, як ви знаєте, і починають, їдуть. Шарпають, нерви портять. З позовом до Рівненського адмінсуду звернулись рівненські міські податківці, а їх підтримали і в прокуратурі, і кілька людей, які назвали себе інвесторами Рівненського тракторного. З ціллю уникнення конфліктної ситуації до проведення торгів ми зустрічалися з арбітражним керуючим, як кредитор його запрошували на зустріч робочу і надали йому свої заперечення і вимогу щодо зняття цих об'єктів з торгів. Хоча саме цей представник цієї ж міськової податкової тижнем раніше голосував за продаж майна оздоровниці. А вже зараз цей факт заперечує, а самі торги не визнає. За 10 мільйонів ми його продавати не будемо. Ні за 20, ні за 30. Ми його купили, бо ми хочемо там працювати. А я там працюю, тому що я вклала туди свою душу. І вони також. Розумієте? От так от на сьогодні. І я впевнена в тому, що ми все зробили правильно. Є законом на боці. Я не буду називати прізвища, тому що він є адміністративний. І ті ребята, які приїжджають до мене на джипах, передайте їм, нехай не приїжджають. Тому що якщо це далі буде продовжуватися, я буду звертатися у відповідні органи. Не з чужими заявами, а зі своїми. Це інтерв'ю було записане за тиждень до судового засідання. Вже тоді директорка дитячого табору відкрито говорила про тиск, який чинять, аби трудовий колектив відмовився від своїх прав на оздоровницю. Сказати однією фразою тут неможливо. І назвати одне прізвище, напевно, це нічого не вирішить. Я можу сказати, що це, напевно, відбувається системно, і я впевнена в тому. Сюди приїздили люди, які називали себе представниками від влади,
які називали себе депутатами районної ради, але посвідчень депутатських вони своїх не виказували, не показували. Сюди приїжджали люди, які, ми знаємо, обертаються в кримінальних кругах. І я не можу зрозуміти одного, яким чином одні можуть бути пов'язані з іншими, і чи це компанія одна. А її сліди, розповідає жінка, тягнуться як до будівлі на Майдані Просвіти у Рівному, так і в кримінальні світи. Вочевидь, саме тому контролюючі органи вже готують апеляцію. Судді, бо колектив джерель за своє право працювати у тепер уже своєму комплексі відстояв. Олександр Туз, Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного. Тисячу 540 тяжкопоранених за півтора року прийняла лікарня імені Мечникова. Війна внесла вагомі корективи в життя та щоденну працю лікарів. Навичкам роботи з військовою травмою вони вчилися в авральному режимі. Традиційні для них 40-50 планових та ургентних операцій на місяць залишилися чи неприємною згадкою. Час некоторі місяці доходять до 100, не вважаючи вечірніх і нічних операцій. Дуже важко бачити ранених молодих людей в дуже тяжкому стані. Поэтому это до сих пор и всегда останется самым сложным – видеть страдания и искалеченные тела, не только судьбы, но и тела молодых наших людей и солдат. За час проведення антитерористичної операції на рахунку відділення церебральної нейрохірургії більше сотні врятованих життів. Андрій Сірко пам'ятає кожного, хто потрапив на його операційний стіл. Пишається, що подарував шанс на життя 99% українських захисників. В якому б тяжкому стані пацієнт к нам не поступав, ми намагаємося використовувати один шанс, пусть буде він із 100, із 1000. Я скажу, що Господь Бог нам допомагає. Чому? Тому що ті случаї, які в мирне час, ми знаємо, вони ніколи б не вижили. Ранені бійці виживають, відновлюються, потім приїжджають, ніхто із нас не вірить. Тому ми ні одного пацієнта не розглядали як безнадіжно раненого, тобто повреження несовмістимої життя. Ми всім намагаємося оказати допомогу. Свою подяку лікарям Дніпропетровщини губернатор Валентин Резніченко вирішив висловити особистим візитом до медичного закладу. Сказати, що я преклоняюсь перед вами, я прошу прощення. Я стільки разів це говорив, навіть тут, коли був у вас, що мені здається, кожен раз, коли ти це говориш, слова трохи обесцінюються. Голова облдержадміністрації разом із першим заступником міністра охорони здоров'я Олександрою Павленко відзначили кращих лікарів та працівників медичної галузі. Більшість з них відсьогодні стали володарями почесного звання «Заслужений лікар України». Подвиг героїв у білих халатах відзначила вся Україна. Міняються умови війни, міняємося і ми. Професія врача зобов'язує до того, що має вчитися. И каждый день у нас была одна большая учеба. Один в поле не воин, но, как говорится, а когда мы собрали все в единый кулак, вот это мы сила. Поэтому только так и только все вместе. Якщо реформа відбудеться, а ми віримо в краще, то, звичайно, лікарі будуть отримувати абсолютно іншу заробітну плату. Ми говоримо про те, що кожна лікарня отримує свою автономію, що кожен головний лікар отримує можливість самостійно робити надбавки своїм лікарям, самостійно збільшувати заробітну плату. Саме на те і спрямована частина нашої реформи. Під час урочистостей до лікарні імені Мечникова доставили ще 3 тяжкопоранених бійців з передової, розповідає головний лікар Сергій Риженко. В боротьбу за їхнє життя одразу вступили провідні реаніматологи. Поранення головного мозку, живота та кінцівок зі значною втратою крові. Травми різнопланові, але всі вкрай тяжкі. Втім, медики сподіваються, що позитивна тенденція з кількості врятованих життів їм не зрадить. Побільше таких лікарів, благодаря яким ми залишаємося живі. І велике-велике вам дякую. От усіх солдат, яких ви спасли і будете ще спасати. І великий поклон. З любов'ю до України. Анастасія Коваленко, Юрій Солодовник, «Об'єктив», 27 канал. За останні роки зелена сцена стала улюбленим місцем відпочинку чернігівців. Щоп'ятниці на Алеї Героїв багатолюдно. Іноді доводиться ховатися від дощу в інше місце, але заходи не відміняються. Чим запам'яталась минула зелена сцена? На виставковому обладнанні цього разу можна було побачити фотографії чернігівки Ірини Василенко. Усе, що відбувається навколо неї, дівчина знімає на мобільний телефон.
пока висят автопортреты в основном, ну там от мусорников до мертвых птичек, от каких-то близких людей до букетов цветов, ларьки, остановки, что угодно. Ну то есть, в принципе, если делается тематическая выставка, то там уже подбираются определенные работы, а здесь как бы фотография без обязательств. Повз столик з виставкою блокнотів не можна було пройти. Сестри Курінські представляли по-своєму унікальні та корисні речі, виготовлені власноруч. Чаще всього, да, конечно, или люди, которые пишут стихи или рисуют, покупают себе или на подарок близким. Либо же вот у меня были заказы, когда уже не знаю, что подарить, человек, у него вроде все есть, тогда покупается какой-то подарок ручной работы, потому что то, что в магазине, он как бы может себе купить, да? А вот какой-то эксклюзив, который делается руками, он всегда приятен. І там тепло, як би, да, заложено теж. Найменшим відвідувачам зеленої сцени також було цікаво. Можна і погратись, і чомусь навчитись. Ми робимо з дітьми різні фізичні і хімічні опити, ну, в основному в формі ігор. Це ми надували шарик експериментальним методом, ми содою і уксусом надували шарик. Надувся не дуже, але я думаю, в наступний раз вийде краще. Бажаючи послухати музику, зайняли місця біля сцени. Гурт під назвою «Перше чую» насправді вперше чули в нашому місті. Столичний колектив виконує романтичний байкерський рок і має пряме відношення до байкерів. Я сам байкер, їжджу на мотоциклі, зараз вже навіть в цьому сезоні вже встиг з'їздити і на захід, і на схід, і на південь теж покататися по Україні. І, ну, звичайно, чим людина живе, те, проте вона і співає. Тому серед наших слухачів багато байкерів, що я сам такий. І взагалі тому я вважаю, що сучасна байкерська культура українська, яка тільки зароджується в такому вигляді, яка вона є зараз, да? Але це справжня козацька культура. Тут тобі кінь, тут тобі вольниця, тут тобі дуже багато часу для того, щоб займатися зовсім конкретними технічними справами. Саме тому я пропоную це як варіант якоїсь такої реабілітації навіть для наших вояків. І багато наших хлопців, які повертаються, теж сідають на мотоцикли, їздять, співають. Я думаю, все правильно. Від практикуючих синців голодних бійок як оберіг холодний погляд. За все життя не ризикнув часткою сотою гой-гой людим. Познайомте його зі Зольдою. Зелена сцена традиційно завершилась показом кінофільму. Обличчя міста із 6 тисяч світлин в Івано-Франківську відкрили нову масштабну фотомозаїку. Тепер на гігантському панно замість зображення будівлі залізничного вокзалу красується історичне середмістя, виконане традиційно із фотознімків, що їх упродовж минулого місяця надсилали організаторам самі франківці. Хотіли зробити її більш такого з висоти пташиного польоту, але оскільки це є фотомозаїка і десь, можливо, би не всі змогли там розгледіти, що саме зображено, ми трошки так наближили і вийшла така дуже хороша, гарна панорама. Ратуші. Не в кожному місці збереглася площа, ринок в такому форматі. У нас на Західній Україні є в містах ратуші, а в інших містах там на Сході немає таких місць. Я думаю, що їм буде теж цікаво побачити, сфотографуватися на фоні панорами такого гарного місця. Незвичним фотопортретом у середмісті тішаться і пересічні мешканці. Мовляв, унікальна мозаїка вже давно стала невід'ємною туристичною родзинкою Франківська. Для туристів, подивіться, вони як цікавляться, вони сфотографірують і сказали, що в нашому городі така є мозаїка красива. Мені найбільше подобається те, що тут зображено, ну, не просто місто, а своїми жителями, з найкращими фотографіями жителів. Стара, ну, була вже трохи, як це, зіпсована. А ця для туристів, вона дуже гарно виглядає. Фотоколаж із зображенням ратуші провисить тут, імовірно, до зими. Якщо, кажуть ініціатори проекту, його не понищать вандали. Адже фінансової можливості убезпечити мозаїку від зловмисників наразі не мають. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.